Як не носила скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачу вдалині рідний маяк, і хочеш море переплити до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями і з печі, снилось, як світи фарами ближніми уночі. Бачу баба з дідом в хаті крутили калачі, аби зараз діда постукать би по плечі. Тебе не був, не забуду один, хочеш закрути.